У п'ятницю, 12 жовтня, у Центрі надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради не будуть приймати заяви щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно. У зв'язку з підвищенням кваліфікації працівників відділу, їх участю у семінарі щодо законодавчих змін у сфері державної реєстрації. Послуга, що стосується нашого відділу, вона ось тут обозначена, відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державна реєстрація права власності, державна реєстрація інших речових взяття. Ну, оці всі послуги станом на завтрашній день ми просто не зможемо зареєструвати заяви. Інші ж відділи Центру надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради працюватимуть у звичному режимі. Заяви щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно споживачі зможуть подати уже в суботу, 13 жовтня, з 9 до 14 години.